Перейра, Фред. Фред обіграв Сіласа. Фред, передача на Бернарда. Бернард абсолютно вільний. Бернард прострілює. 1-0. Шахтар повів у рахунку. А хто туди добіг? Іван Петряк, не буде він святкувати свій м'яч. Не буде він святкувати гол у ворота Зорі, але зіграв він в цьому епізоді абсолютно зразково. Він навіть переживає, знаєте, в глибині душі цей гол, там сльози на обличчі Петряка з'являються. Багато років він віддав Зорі, але тут як він зіграв. І Кочергіна перестрибнув. Він то нижчий за свого опонента, але динамічно зіграв, підтримав атаку, закрив дальній кут у цій ситуації. Змістився куди треба і скористався передачею Бернарда. Ну тут одразу було видно, що дуже небезпечно біля воріт Зорі. Вільну зону, дуже велику, дали Бернарду. А тут абсолютно не встежили за Петряком. Зразкова атака від Шахтаря. 1-0 на їхню користь. А тут було порушення правил. Порушення правил на половині поля Зорі проти Сіласа.